Це перший розрив? Це прямо в танки. Він зараз буде їхати. Он він поїхав димить. Чуєш? Чекай, Серега, не так. Все, зупинився димить. Он він став. О, ще біля якоїсь. Ще біля техніки, так. Да. Зараз біля БМП одної в трьох метрах впаде 152. Аж раптом їбануло і зірнялася земля. Земля перед.